Добрий вечір всім, друзі. Добрий вечір. Сьогодні ми будемо проводити прямий ефір, в якому мисткиня Наталя Діденко буде показувати нам, як створювати, витинанку. І наразі я запрошую, і ми чекаємо на приєднання Наталі. І сьогодні ми будемо створювати таку цікаву, святкову, різдвяну витинаночку і не одну. Тому чекаємо на приєднання пані. Чудово. Так, бачу, що вона приєдналася. Приймаю ваш запит, пані Наталя. І чекаємо на ваше приєднання. Чудово. Добрий день. Вечір. Вітаю вас, друзі, вітаю вас, пані Світлано. Чудово. Вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір. І, пані Наталя, розкажіть нам, будь ласка, що ви підготували для нас сьогодні в такі передсвяткові дні? Ну, як відомо, вже починаємо ми з вами витинанковий челендж, зимовий витинанк, і сьогодні ми його розпочнемо ялиночками, ось такими паперовими ялиночками, Вау. яких буде кілька, їх можна поставити на стіл, на підвіконня, прикрасити оселю. Ось так вони стоять, бачите? Чарівно. І так само їх можна і приклеїти на вікна, і зробити з ними листівки, і так далі. Все, що ми робимо зазвичай з витинанкою. Чарівно, чарівно. І, до речі, можливо, можна і на ялиночку, також ялиночку буде прикрасити і взяти в рамочку і зробити їх різнокольоровими. Але, друзі, сьогодні, насправді, сьогоднішній майстер-клас, який ми проводимо в прямому ефірі, він відкриває челендж. Челендж, який називається «Зимова витинанка». І протягом 7 днів ми з панею Наталею будемо під керівництвом Наталі, я б так сказала правильніше, будемо створювати такі святкові різдвяні витинанки. Там серед них є 2 чарівних янголи, є Святий Миколайчик, є будиночок такий зимовий, який під снігом. Так. І зимовий персонаж є. І насправді, коли ми готували цей челендж, то вже якийсь такий був настрій, от такий, як передсвятковий, чарівний настрій насправді. І я сама чекала на цей майстер-клас з вами, пані Наталя, тому що планую сьогодні витинати разом з вами, і це буде перший досвід в моєму житті. Дуже рада. І я хочу вам, друзі, сказати, що якщо хтось не готовий, і ви до нас під'єдналися, будь ласочка, беріть простий аркуш паперу А4 формату, ножиці, простий олівчик, швидесенько, і, будь ласка, робіть разом з нами ваші ялиночки, а потім діліться з нами ними. І ми будемо дуже раді спостерігати за вашими творами. Я ще хочу запитати вас, Наталь, витинанка. Витинанка – це українське мистецтво, воно вже, таке вже має велику свою історію, і майстрині витинали, і прикрашали свої оселі
ветенанками, тобто це і народне мистецтво, і мистецтво більш графічне, я б сказала, так? Правильно? Так, так, От. все правильно. Скажіть, будь ласка, коли ви перший раз взяли ножиці в руки? Це було десь мені, мабуть, років 3 чи 4. Ну, коли ножиці прям взяла, не пам'ятаю, а от що вже ветенанку я робила паперову, таку простеньку, лялечку, то це десь 3-4 роки мені було. Мама мене навчила витинати такі ну, хлопчиків, дівчаток. Ну, Просто ми складали з ним папір в два шари. Ми не малювали нічого олівцем, а відразу по уяві робили таку, ну, нескладну річ, але потім розгортаєш її, вона така симетрична, вона така, ну, якась іграшкова. Це було дуже, дуже прекрасно. чуєте, друзі? Тобто, мами, хто зараз під'єднався до нас, швиденько беріть діточок, ще не пізно, да, і можете сідати, брати ножиці в руки і витинати разом з нами всією сім'єю. І я впевнена, що це буде така насолода, тому що багато разів, да, ми читали такі відгуки в академії, що малювали разом з нами всією сім'єю, і це було надзвичайна атмосфера, коли всією сім'єю люди сідають і щось роблять одне. Це насправді дуже чарівно. Тому швиденько біжіть за ножицями і будемо раді бачити потім ваші роботи. От. Щодо челенджу ветенанка, насправді сьогоднішній майстер-клас, да, він перший, і він відкриває цей челендж, і ви зможете прочитати під цим прямим ефіром, як можна до нього доєднатися. Там насправді такий внесок, да, там навіть я б не сказала, що це ціна, це внесок, який ви можете обрати самі, да, і приєднатися, і частину коштів ми перерахуємо на допомогу нашим захисникам з цього челенджу. От, тому будемо раді вас бачити і на челенджі також. Так, добре. Тоді ще в мене були якісь запитання до вас, пані Наталя, але можливо в процесі я буду у вас запитувати, але ну цікаво, 3 і 4 роки. Тобто витинати можна починати вже з маленького віку. Так, І це так, саме так. чудово. Це дуже доступна техніка, вона покладається на стилізацію, тобто на спрощення форми, на узагальнення форми. І це з одного боку дуже дитяча така тема, да, бо дитина дуже спрощено сприймає і спрощено може передати щось власноруч. З одного боку, це таке спрощення, а з другого боку, це ну, стилізація, це вміння бачити світ якось через проводячи його через власну уяву, через власне сприйняття. А що таке наше сприйняття? Воно унікальне в кожної людини. Кожна людина бачить по-своєму, і кожна людина, той світ, який вона бачить, якось передає з акцентом на щось своє. Навіть якщо ми людину, наприклад, намагаємося відтворити, зобразити, то кожен митець або кожен творець буде акцент робити на чомусь тому, що подобається чи зацікавило саме його. Хтось на обличчя буде робити акцент, хтось на фігуру, хтось на емоцію і так далі, і так далі. Тобто це ветенанка – це безкінечний простір для творчості, для самовираження, для такого прямого самовираження, яке можливе без
посередництва якихось шаблонів чи завчених якихось речей. Тому всіх призиваю, як це сказати краще, закликаю, да, пробувати ветенанку, бо це насправді дуже така техніка доступна і творча. Це пряма, проста творчість. Чудово, чудово, чудово. Бачите, вам багато вогників, багато сердечок. Друзі, нам дуже буде цікаво, якщо ви Дякую. напишете, звідки ви приєдналися, да, з якого куточку світу, тому що я знаю, що до нас приєднуються з різних куточків світу, так як зараз українців по всьому світу дуже-дуже багато, тому будемо раді зачитати і поширити нашу географію, так, і дізнатися, звідки ви нас бачите. Рівне пишуть нам. Приємно, чудово. От, ну, я знаю, що трішечки так. Я знаю, що трішечки зазвичай інтернет, ну так, запізнюється, тому, можливо, пізнішечко нам напишуть. Оде. От, з якого міста? Да, Одеса також. Дуже приємно вас бачити. І давайте я вам ще раз нагадаю. Наразі там, де віконце пані Наталі, да, йдуть повідомлення. Якщо ви 2 рази пальчиком тицнете на повідомлення, то повідомлення якби ну, підуть донизу, да, і вам буде краще видно екран, де майстриня, мисткиня буде створювати янголів, не янголів, ялиночки зараз. Так, Да? А то вже на сьогодні ялиночки. так, сьогодні Янголи ще теж ялиночки. Да. І, до речі, оцей янгол, що наразі поруч з пані Наталею, ми його також будемо, от як чудово виглядає на темному тлі, да? Білий папір, темне тло, бачите? І це вже, ну, таке, Це вже ну, дуже гарно. повноцінний твір, повноцінний художній твір, Так, графічний твір. неймовірно. Неймовірно. Друзі, і такого янгола пані Наталя підготувала, да, і для челенджу також. Так, От, ну, пані Наталь, будемо, да, переходити на так, майстер-клас? так, вже давно пора, я вже ось готова. Давайте Чудово. працювати. Чудово. Тоді ви перемикайтеся, да? А я ще трішечки потримаю отак от камеру, да? Якщо хтось ну, хоче підглядати, да? Щоб вам ну, було так якби легшечко, то можете зробити собі скріншот, да? І підглядати, як створювати, прикрашати ялиночки. Але також буде чудово, якщо ви зробите свої ялиночки, да, під керівництвом пані Наталі, а вже ж, та, але додасте свої якісь цікаві елементи. От, ось такі ялиночки ми сьогодні плануємо створювати. І саме цими ялиночками ми розпочнемо наш челендж. От, сьогодні перший урок у нас, перший майстер-клас, і завтра вже старт челенджу, тому будемо раді вас бачити. Я думаю, що всі вже сфотографували. Я, ви знаєте, також підготувала ножиці. От, і поки пані Наталя буде вам розповідати, зараз перемкну камеру і також буду з вами разом витинати. Передаю вам слово, Наталя, добре видно. Трішки камера ще настраюється в нас, але видно добре. Чудово. Угу. Передаю вам слово.
Так, добре, друзі. Беріть ваш папір. Це звичайний папір А4, офісний папір для принтера. І ми починаємо. Вам знадобиться олівець та ножиці. Що я можу зробити, щоб ця камера краще налаштувалася? Може, є якісь поради, Е, пані Світлано? Є. Важливо руки тримати на одному рівні, Наталя. Тобто, Ага, якщо ви вище піднімаєте руки, да, то камера налаштовується на руки, і тоді різкість менша, ну, якби різкість міняється і налаштовується саме на руки. Тому ви так, коли будете ну, витинати, вирізати, да, старайтеся не, як правильно сказати, не ну, рухати, не міняти висоту рук, так? не, Мгм. саме так. Добре, я спробую. Мгм. Так, отже, беремо наш папір і ми його для початку розділимо на 3 частини. Я роблю це на око. Якщо вам складно, ви можете взяти лінієчку, відміряти, але в даному випадку це не так важливо, щоб всі були прямо рівнісінькі, ці частинки. Достатньо, щоб вони приблизно були одної ширини. Ви бачите, що я зігнула папір отак по горизонталі, тобто ялиночки в нас будуть заввишки, як ширина нашого паперу. І тепер його можна розрізати. Таким чином ми отримали 3 шматочки паперу. Зараз нам не важливо, щоб він був занадто рівний. І ці всі 3 шматочки ми складаємо разом і складаємо по вертикалі знову. Тобто це вже заготовка для нашої майбутньої ялинки. Ялиночка, ви бачите, симетрична. Тобто обидві половинки однакові навколо оцієї вісі симетрії, навколо лінії згину. І таким чином ми ці заготовочки створили. І тепер ми намалюємо контур ялинки. Знизу додайте такий ніби пагорб сніговий. Потім широкий такий досить стовбур. Це для того, щоб наша ялинка могла отак стояти на столі. Так. Ой, І у вас далі так починаємо швиденько і так? гарнюньо вийшло розділити на 3 частини і розрізати. Прям ви так швидко. Так, але ви робіть, а я буду вже за вами А, старатися. Угу. малюємо, власне, ялиночку. Зауважте, що ми оце малюємо і тримаємо на увазі, де в нас згин. Да? Тобто згин в нас по центру ялинки, і навколо згину ми малюємо цю ялинку. Тобто, якщо згин з лівої сторони, то саму ялинку малюємо вже з правої руки. Малюємо ялиночку, половинку ялиночки. Зверху це буде найменший трикутничок. І далі ці трикутнички стають все ширші, і нижній трикутник отак можна загнути, якось цікаво обіграти. Дуже поширена помилка, зараз покажу, це коли люди намагаються всі трикутники робити отак однієї ширини.
Це не треба так, треба зверху маленький, знизу більший, більший, ширший, ширший. Да? Тобто трикутнички стають меншими до верхівки ялинки. Ось так. Як справи, пані Світлано, встигаєте? Так, зараз малюю трикутнички вже. Да. Скільки в нас їх там може бути? 4, 5, і вже як вийде, да? Так, Ой, це як вийде. Скільки да. влізете, стільки добре. І таким чином контур ялинки в нас готовий. І тут в нас 3 аркуші, да, 3 шматочки. Таким чином в нас вийде одразу 3 ялинки. Можна взяти ножиці і вирізати. Просто ми по контуру вирізаємо. Не поспішаємо. Якщо вам складно, бо тут насправді папір в скільки разів? В 6 разів складений, да? Може бути важкувато, особливо якщо дитина вирізає, то це може бути дуже цупкий Ну так, воно цей треба складно притримувати може бути. пальчиками. Так. Да, то притримувати або розділити на кілька ялиночок і поступово почергово їх вирізати одна за одною. От так, коли ми вирізали, ми можемо розігнути і побачити, що в нас утворилися 3 ялиночки. Ой, які вони у вас гарнюні. Я, мабуть, не залишила місця собі для того, щоб там далі робити такі цікаві елементи. Ну, добре, я буду зараз виправлятися. Друзі, ви Нічого, як? Ви встигаєте за нами? Все гаразд? Ви вирізаєте? поставте сердечко, якщо ви встигаєте, і поставте пальці вгору, якщо не встигаєте. Я тоді повільніше буду. Так. Всі працюють наполегливо. Так, пишуть, що встигають, поки сердечки не ставлять. Видно, що працюють. Да. О, Добре. зараз багато сердечок пішло. Чудово, значить, всі встигають. І далі наша задача ці ялиночки прикрасити. Я покажу для прикладу, які можуть бути прикраси. Вони можуть бути дуже різноманітні. Бачите, тут якісь закорючки, тут по кілька грубками такі вирізи, тут крапельками. Я вам пропоную просто, так би мовити, відчути своє натхнення і робити якісь рухи ножицями, які вам подобаються. Тобто ми не плануємо, що в нас буде в ялинці. Ми просто беремо і отак від згину починаємо вирізати. Ну, зверху маленькі елементи, да? Бо щось велике тут не влізе. А треба так добре, ну, якби зігнути, да? Так прям, щоб ваш полосочка була. Так, треба зігнути так, щоб щільно прилягали обидва шари паперу, Угу. бо інакше незручно буде вирізати. От я почала вже вирізати якісь дірочки. Якщо їх розгорнути, це буде отак виглядати. До речі, можна зробити
От я зараз зроблю так, що тут будуть елементи, тут пропущу і тут зроблю такими ніби смугами. Це вже ми прикрашаємо, це вже повністю ваша фантазія. Як вам подобається? У Ой, як великій цікаво. мірі, Мгм. Руки, до У речі, великій мірі, не дуже слухаються. Можливо, це тому, що перший раз. ага, це певною мірою експеримент, да? Тобто це такий творчий пошук, який вже ми і залишимо як готову річ. Ось так, я зробила, ви бачите, що я пропустила один сегмент ніби, да? Додала тут, тут знову пропущу і вже знизу щось додам. Угу. Наприклад, це просто так мені зараз захотілося. Ось так виходить. І тут, ось покажу на цьому прикладі, тут на стовбурах мені дуже подобається додавати дупло. Я так собі кажу, вважаю, що це дупло в стовбурі. Згинаємо. І стовбур теж якось обігруємо. Можна розкрити свою ялинку, подивитися проміжковий якийсь етап. І отут я бачу, що оскільки я не витримала отакі сегменти ці, да, отут трошки розійшлося на маленькі елементи, я отут ще додам отакі маленькі бусинки, маленькі малесенькі дірочки. Ось. Як ви бачите, цікаво виглядає, коли ці вирізані елементи різного розміру, різної форми. Це якийсь візерунок певний. І далі ми вже ніби відчули, побачили, що ми можемо зробити, і на другій ялинці вже руки просяться щось зробити, якийсь інший експеримент. Я візьму за основу, наприклад, ось такий варіант. Це коли елементи ніби згруповані, елементи ніби однакові, схожі по масах. Подивимось. Досить цікаво виглядає, а тут хочеться додати щось кругленьке. Ну, цікаво, моя перша ялиночка ось така вийшла, бо тому що я тут стараюся і прямим ефіром керувати. Ага, Да, і, і бачу, чудово, вирізати. Ну, така чудово, перша для вітаємо. першої взагалі крута, мені здається. Так, звісно, вітаю Ой, вас з першою ялиночкою. дякую. Ой, як це цікаво. Беріть, робіть другу.
Так, отут Мгм. я подивилася і думаю, що мені можна ці елементи вверх якось підняти. Тут зроблю дірочку і вже навколо неї буду вверх підіймати. Ось така ялинка. Ці маленькі елементи просто можна повторити зверху. Так, в мене вже готові 2 ялинки, залишилася ще одна. На цій я спробую ось такі заокруглені, більш широкі елементи. От ви так цікаво викручуєте ручку, да, свою, ну, саму ялиночку. Я от наразі спробувала не викручувати, а зробити 2 надрізи, і воно, а вже ж не так якось гарно виглядає. Ну, теж непогано, Так, коротше. подивіться, Але друзі. тут є техніка своя, да. Ага, покажу вам цю техніку, якщо вона вас зацікавила. Вона дозволяє зробити отакі заокруглені елементи. Тобто треба ножиці добре відкрити. Працюємо отут от початком лез, серединкою леза, кінчиками не працюємо. Відкриваємо леза поширше і ту форму, яку ми хочемо вирізати, ми робимо не цією рукою, яка тримає ножиці, а оцією рукою, яка тримає папір. Тобто ми просто папір прокручуємо в ножицях. Бачите, що ліва рука в мене працює, а права просто ніби Ой, супер. закриває ножиці. Да, да, да. Отак от воно якось і якось так, ну, легшечко Зручно, виходить, це зручніше, зручно. так. Так, От так, бачите, пробуйте такий у спосіб. всьому потрібен досвід. Так, досвід і ваші власні напрацьовки, як вам зручно, бо комусь, можливо, такі заокруглені незручно робити, або не цікаво, або хочеться щось гостріше. Можна, власне, пробувати і по-іншому робити. Да? Тобто той варіант, який я показала, він для таких круглих форм. А тут я вам покажу ще загострені форми. Угу. Ой, як приємно читати, що з нами також вирізають. Будь ласочка, поділіться потім з нами вашими ялиночками. Дуже Так, приємно. буде дуже цікаво подивитися, побачити. Я вирізаю зараз ще 3 ялиночки, щоб показати вам якісь загострені варіанти форм, прикрас. Ну, ви ж розумієте, що ці всі елементи можна використовувати буде потім в будь-яких витинанках, не тільки в ялиночках, а взагалі будь-де. Ось я зробила заготовочки. І від такої заокругленої форми перейду до загостреної. Якщо ми хочемо гостренького чогось, да, наприклад, мало снігу нападало, таких округлених речей не
утворилося, то ми можемо робити гострі. Бачите, гострі я вже роблю цією правою рукою, а ліва рука залишається майже непорушною. Тобто тут нам важливо навпаки не заокруглювати, а загострювати. Да? І так ми це робимо. Ми робимо кілька надрізів. Да? Не цільний надріз, не один, а отак два. Раз і два. І тут два надрізи сходяться під кутом і утворюють таку більш виразну, гостру, агресивну, колючу, так, форму. Чогось це мені карпатську ялинку нагадує, мабуть, тому що карпатські ці візерунки геометричні дуже люблять використовувати трикутники, гострі такі трикутники і ромби. Ось така гостра ялинка. Ну, оцей елемент, мені здається, завеликий. Мені здається, тут тендітніше треба було би робити. Так, ось загострена ялинка. І можна зробити щось взагалі таке святкове. Наприклад, такі ніби промені. Це повністю імпровізація, друзі. Тобто просто беріть, відчувайте, що вам хочеться, що вам до душі. Можливо, якісь елементи будуть впливати, які поруч з вами знаходяться. Якісь візерунки на одязі, на тканині, можливо, або щось побачили. І вас це наштовхує на якусь таку геометричну чи не геометричну, так би мовити, прикрасу. Ой, як чарівно. Ось така ялинка загострена, ніби її вже прикрасили цим дощиком. Справді дуже прості речі Елементи. ми робимо. Так, Прості речі, але результат просто чарівний. це правда. Ой, ви знаєте, і якесь таке відчуття, як, дуже приємно в мене, наприклад, Да, як, не знаю, да, якоїсь дитячої радості. Так, так. да. Це радість, це натхнення. Це та радість, яка в нас виникає, коли ми щось створюємо. І знаєте, тут що у ветенанці мені дуже подобається, що дуже швидкий результат. Швидко, ми буквально за секунду ми отримуємо, ми вже бачимо результат кінцевий. Тут не треба чекати, поки фарба висохне, поки вона змінить свій колір. Або якщо порівняти, наприклад, з гончарством, не треба чекати, поки глина підсохне і висушити її, потім випалити її, потім поглазурувати. Це дуже довгі процеси. А ветенанка нам дозволяє за лічені хвилини проявити свою творчість і побачити якийсь результат, і він якби вже кінцевий. Це мені дуже подобається, бо я людина дуже стрімка, дуже нетерпляча. У мене багато ідей завжди, і мені дуже подобається, що ветенанка дозволяє їх отак швидко втілювати. Так, ну що, у мене остання 6-та ялинка. А ви що? Боже, у вас досвід, да. У вас, друзі, як справи? У вас яка по черзі? В мене 3-я, але на мене рівнятися не потрібно, тому що я і стараюсь і вам приділити увагу, і також тут вирізати.
От, але ну от цікаво, да? От зараз в нас стартує челендж зимова ветенанка. Тобто він такий святковий, різдвяний, новорічний, ну саме зимовий, да? Тому що зимові свята у нас. От, але пані Наталя, я спостерігаю за вашими творами, і це насправді ну, надзвичайно цікаво, особливо остання серія у вас така цікава. От, і е, друзі, зверніть увагу да, на тризуб, який створила пані Наталя. Там же такі витончені деталі, такі витончені візерунки. Ну, це просто неймовірно насправді. Ви наперед промальовуєте, да, робите також ескіз, готуєтесь, чи як це ну, взагалі виходить? Що стосується моєї ветенанки авторської, то я дуже обожнюю і покладаюся на імпровізацію. Тобто, якийсь в мене є задум, якусь головну форму я накреслюю собі, окреслюю на папері, але загальне рішення, те, як вона буде подана, як вона буде проявлятися, це вже відбувається безпосередньо під час роботи, під час різання на Мгм, столі. От. мгм, м. Тому це ну, для мене це велике щастя, що ветенанка дозволяє саме імпровізацію і дозволяє велику кількість експериментів зробити за ну, такий відносно невеликий проміжок часу, бо знову ж таки, повторюю, не потрібно ніяких проміжкових процесів, так, чисто технологічних. От. І що стосується тризубів, в мене серія тризубів є, ветенанок, вони різного розміру, і великі є і середні, вони всі різні, і там тільки в мене був накреслений сам тризуб, теж в авторському такому, в авторській інтерпретації, тобто не канонічний, а такий свій. І Мгм. все інше, що навколо середовище цього навколо тризуба, і сам тризуб, який він є, вогняний тризуб в мене, є з вітру тризуб, і квітучий тризуб є і так далі. Це все народжувалося буквально от в руках, тобто це не в голові народжується, це народжується в руках під натхненням, під цим в момент цього з'єднання ну, з космосом, скажімо, да, з Богом, коли ти просто напряму проводиш те, що ти відчуваєш. Ти не обдумуєш, ти не замальовуєш, ти не там відбираєш, не витираєш, не виправляєш, да, бо в ветенанці, якщо ти відрізав, ти вже не виправиш. Просто робиш от наживо, тут і зараз. І цим мої твори відрізняються, цим мені вони цікаві. Я хочу, щоб ті, хто буде дивитися на мої твори, це якби розуміли і відчували, да, і теж якби підключалися, да, до цього творчого такого моменту. Ой, Так. неймовірно, пані Наталія, я така щаслива, мені прям, ну правда, якийсь такий Ну, які чудові. дитячий такий. Дякую вам. Друзі, як у вас? Як у вас справи, як настрій? А, супер. О, щиро дякую вам. Прям задоволення, чесно. І у вас, а у вас, і у вас такі чарівні, а у вас чарівні, чарівні. Так, вони ж можуть стати. У мене вже ліс, бачите, виріс тут Так. цілий. Так, так. Бачите, ви вже маєте досвід і знаєте, що потрібно зробити оцей стовбур трошки ширшим, да? Щоб ну, Так, вона могла стояти. Бо я от ну, так, ми там спішучи, робили. мабуть.
Ми там Да, трошки не робили ще такий. такий сніговий, такий ніби кучугур, да, от сніговий Ну, кучугур, вже з якого росте стовбур спеціально для того, щоб отак можна поставити. о, було. бачите, і це важливо. Ну, Я зараз якщо після нашого ефіру ще зроблю, бо я, мабуть, що не зупинюся сьогодні, і правильно, надішлю, правильно. і надішлю вам. Ну, але Чарівні. зате можна їх наклеїти десь на віконце або панно таке зробити, бачите? Мгм, мгм. Ой, неймовірно, неймовірно, насправді. Так, Боже, подивіться, дякую вам. як миттєво пролетів час. Ну це взагалі. Надзвичайно. Так. Пані Наталя, дякую вам щиро, тому що я не знаю і впевнена, що всі, хто з нами зараз витинає, отримали, вибачте, величезне задоволення від цього процесу. Друзі, запрошуємо вас приєднатися до челенджу, да, старт якого завтра. І цих, бачите, ялиночок можна створити. Ну, дуже багато варіантів. У мене зараз вже фантазія відкрилася, ну також. Так, ось такого Миколайчика ми будемо створювати також на челенджі. От і е, так, ну, це взагалі неймовірно. Я коли побачила цього ангела на червоному тлі, чи це був не цей ангел, але то був янгол, це неймовірно. Це неймовірно. Під цим Так, ефіром, а вже ж ми цей ефір збережемо. Да? Він буде збережений в акаунті Академії, та також буде знаходитись в акаунті пані Наталі. Ви завжди можете повернутися до цього майстер-класу, і зробити ось такі ялинкові витинанки, витинанкові ялинки, да, казкові. І запрошуємо вас, друзі, підняти собі настрій, да, створити руками, ножицями на папері чудові святкові різдвяні витинанки. Будемо раді вас бачити. Який будиночок. Чарівно. Отак подивишся, Дана, і надихнешся. І от наразі я вже дивлюся на будиночок і думаю, я ще б на ялиночці своїй ще б цього додала, і цього б додала, і цього б додала. О, да, це круто. Дякую щиро вам, пані Наталя. Друзі, чекаємо вас на челенджі і чекаємо на ваші роботи. Будь ласочка, фотографуйте і надсилайте так, або нам в академію, або пані Наталі. Або якщо будете ставити в мережі, будь ласочка, діліться і відмічайте академію і Наталю Діденко. Дякуємо вам за серденьки. Бажаємо вам гарних, причудових, теплих, тихих, натхненних, з любов'ю свят і до зустрічі на челенджі. Так? пока, пока. До зустрічі, друзі. До зустрічі. Дякуємо за серденьки. До побачення.